Вінчання та виїзна церемонія в один день. Як їх об'єднати і як зробити це класно? Додивіться це відео до завершення і отримайте від мене крутяцький сюрприз. З вами я, Андрій Мельник, ведучий урочистих подій. Чи можна робити в один день вінчання і виїзну церемонію? І як зробити, щоб це все виглядало круто та класно? Насправді, весь весільний день не можна розглядати як окремі частинки. Їх потрібно розглядати як одна ціла картина. І всі складові, всі моменти на протязі всього весільного дня мають доповнювати один одного. Що саме означає вінчання в церкві? Це той момент, те таїнство, коли ви обіцяєте бути вірним один одному перед Богом. Виїзна церемонія – це коли ви обіцяєте бути вірними один перед одним. Чому багато наречених обирають саме виїзну церемонію? Тому що тут є велике поле для креативу. Якщо в церкві під час вінчання у вас є конкретний сценарій, по якому буде йти саме вінчання, то на виїзній церемонії ви можете робити все, що завгодно і все, що вам подобається. А зараз відповідь на питання, чи можна робити вінчання в церкві та виїзну церемонію? Так, можна, але ви не повинні повторювати ті самі дії, ті самі обряди, що також були вже зроблені в церкві. Наприклад, обряд одягання обручки. Якщо буквально півгодини назад у церкві ви один одному одягнули обручки, то не потрібно потім їх в машині ось так знімати, класти на подушечку і покласти, що зараз ось на церемонії ми ще раз їх одягнемо. Подивіться зі сторони на цю ситуацію, це виглядає трохи смішно. Тим паче гості бачили, що ви їх одягали вже на вінчанні, і зараз знову звідкись вони взялися, знову їх одягаєте, це недоречно. Якщо вам все-таки важливий цей обряд, або не всі гості були присутні на вінчанні церкві, ведучий може просто запросити вас показати ще раз ваші обручки і ще раз привітати і сказати, що цей обряд вже відбувся під час вінчання в церкві. Також друге запитання ведучого до обітниць молодят. Священик в церкві буде також вас запитувати, чи згідний ти, чи обіцяєш. Тому цей обряд він вже буде проходити в церкві. І не обов'язково такі самі запитання такого самого характеру ставити на виїзній церемонії. Самим доречним та ключовим моментом виїзної церемонії будуть ваші особисті обітниці, ті, які ви можете написати один для одного і зачитати їх під час весільної церемонії. Тому що, наприклад, в церкві у вас не буде цієї можливості. Сама головна думка, яку ми маємо зрозуміти для себе, це те, що вінчання в церкві, весільна церемонія, так само розпис, ці всі моменти вони мають доповнювати один одного. Не потрібно, щоб вони повторювались, не потрібно, щоб вони перечили один одному. Просто вони мають доповнювати і складати одну цілісну картину на протязі всього вашого весільного дня. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до обітниць, як ви відноситесь до вінчання і також до цих обрядів. Зараз в коментарях, коли ви останній раз були на вінчанні і що вам сподобалось, що не сподобалось. А також я вам обіцяв сюрприз. Якщо ви додивилися до цього моменту, у мене є для вас подарунок. Якщо ви готуєтесь до святкування або весілля, свята, ювілея, дня народження, у вас є зараз чудова можливість отримати від мене безкоштовну консультацію. Внизу в описі відео ви знайдете мій номер телефона. Можете писати на Viber, на Telegram кодове слово «весілля» і ви отримуєте від мене безкоштовну консультацію по організації вашого свята. Також, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал, якщо ви перший раз на моєму каналі, кладемо дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і чекаємо з нетерпінням нові відео. До зустрічі!